Спочатку повномасштабного вторгнення Росії Служба безпеки України викрила 13 представників зарубіжних ЗМІ, які готували замовні матеріали для кремлівських пропагандистів. У своїх провокаційних сюжетах вони публікували дезінформацію з фронтів і дискредитували українські війська. За матеріалами СБУ їм заборонено в'їзд в Україну строком на 3 роки. Також спецслужба нейтралізувала більше десятка ворожих ботоферм з загальною потужністю понад 100 тисяч фейкових акаунтів. Вони діяли на території Харкова, Черкас, Тернополя, Полтави, Вінниці, Закарпаття і Запоріжжя. Через них розганяли деструктивну та неправдиву інформацію, щоб дестабілізувати ситуацію в країні. Крім того, СБУ викрила сотні інтернет-агентів, які діяли на користь окупантів. Також через адміністрації соцмереж служба заблокувала понад 5,5 тисяч акаунтів та облікових записів. Їх використовували для дезінформації, підтримки військової агресії РФ і поширення фейків. Із останніх спецоперацій – це викриття розгалуженої агентурної мережі спецслужб РФ, якою керували з Криму. До складу групи входили псевдожурналісти і так звані експерти, які отримали від російських кураторів гроші за свою роботу. Вони діяли під прикриттям інтернет-видання, яке було створене під керівництвом ФСБ на території тимчасово окупованого півострову. Через свої публікації пропагандисти нав'язували прокремлівські погляди на події в Україні. Маніпулятивні матеріали подавали у вигляді нібито аналітичних оглядів та інтерв'ю з так званими лідерами думок. Найбільшу активність розвивали напередодні офіційних міждержавних зустрічей, щоб дискредитувати Україну на міжнародній арені. Встановлено, що діяльність мережі координував з Криму головний редактор, який позиціонував себе як політолог та експерт з енергетичних питань. Сам він неодноразово поширював кремлівський контент через популярні телеграм-канали. Наразі зловмисник переховується на тимчасово окупованій території, але слідчі СБУ заочно повідомили йому про підозру у вчиненні злочинів. Спецслужба продовжує активно протидіяти появі та поширенню російської пропаганди в українському інформаційному просторі.